Квартира з ось таким видом на дитячий майданчик на зелену зону. Простора лоджія. Квартира 73,6 квадратних метрів. Тут у нас спальня. Вмонтовані меблі залишаються. Ті, що можна винести, власники заберуть або залишать за додаткову плату. Це у нас кімната-вітальня. Шафа ось ця залишається. Диван та столик забереться або, нагадаю, за окрему плату залишиться. Ця шафа залишається, входить у вартість квартири. Туалет з ванною у нас роздільні, з теплою підлогою. Ось. І зараз покажу туалет. І тут у нас кухня. Кухня 11,5 квадратних метрів. Також монтована кухня з технікою залишається. Все, що можна забрати, заберуть.